Агрофірма «Злагода» на 3 тисячах гектарів постійно вирощує на Запоріжжі сталі врожаї зернових, сповна виділяє на паї та вчасно розраховується із селянами. Але переважна більшість із 600 пайовиків господарства – це люди похилого віку. А в них є діти, внуки, тому аграрії з підвищеним інтересом цікавляться перспективами купівлі-продажу своїх наділів. Нова редакція закону про обіг земель сільськогосподарського призначення надає переважно право на викуп земельних ділянок державі. Паї протягом 10 років не зможуть змінювати своє цільове призначення, а термін оренди буде продовжено до 15 років. Такі можливі нововведення не сприймають представники усіх зацікавлених сторін. На засіданні комітету підприємців АПК при ТПП України присутні наголосили, що такому важливому законопроекту має передувати вироблення основних напрямків дальшого розвитку нашого села. Натомість законопроект, власне, забороняє приватизацію ділянок із земель державної власності для ведення товарного сільгоспвиробництва. Ділянки можуть бути відчужені лише у разі передачі їх до Державного земельного банку та безоплатної передачі громадянам. Спеціалісти вважають таку позицію кроком назад і не передачу землі тим, хто її обробляє. У невигідній ситуації можуть опинитися і сільські громади, адже згідно із законопроектом про обіг земель сільськогосподарського призначення, комунальні землі будуть передаватися громадянам у власність лише на безоплатній основі, відповідно до Земельного кодексу України. Дискусія щодо законопроекту про обіг земель сільськогосподарського призначення тривала у ТПП України гостро і довго. Учасники зустрічі вирішили по можливості врахувати побажання усіх і лише тоді направити пропозиції до Верховної Ради.